Минає 2022 рік, який став легендарним в історії нашої молодої держави. Він став легендарним, а також знаковим, тому що наштовхнув до об'єднання українського козацтва. На превеликий жаль, пішов з життя Кармазін Юрій Анатолійович, який багато років був гетьманом України. Але минаючи цей рік також подарував нам оновлене українське козацтво та новообраного верховного гетьмана. І я сподіваюся, що з оновленим козацтвом, яке увійде до складу Збройних сил України, з новообраним гетьманом та героїчним українським народом, ми зможемо перемогти будь-якого ворога. З Новим роком! Щастя та здоров'я! І тримайте порох сухим!